Новий рівень ескалації. Вже завтра Путін має оголосити анексію нових українських територій. І це вперше від початку війни у 2014 році, коли Росія загарбала український Крим. Яку відповідь чекати від Києва на це незаконне рішення? Як білоруський диктатор готується до власної мобілізації? І що про це говорить українська розвідка? А ще про 18 нових хаймерсів від США і про нову зброю від Південної Кореї. Дивіться хроніку подій 218-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Зеленський скликає Раду національної безпеки та оборони. Порядок денний обіцяють згодом. Але оскільки саме 30 вересня Путін і його злочинне кремлівське угруповання мають намір оголосити анексію тимчасово окупованих територій, тему розмови можна передбачити. Білоруський Тарган готовий до нової хвилі наступу. Тамтешній опозиціонер Павло Латушко із посиланням на власні джерела повідомляє, Лукашенко пообіцяв Путіну від кінця осені до завершення зими розмістити 120 тисяч російських окупантів на своїй території. Водночас має відмобілізувати на війну з Україною ще 100 тисяч білоруських найманців. В українській розвідці зазначають, нині в Білорусі вже готуються приймати 20 тисяч щойно мобілізованих росіян. А в Генштабі повідомляють, що ворог уже призвав до окупаційного війська понад 100 тисяч осіб. Ми розуміємо, що оголошена цифра в 300 тисяч не кінцева. Найбільш ймовірно, що чисельність військовозобов'язаних, відмобілізованих буде значно більша. Хочу зауважити, що мобілізація почалась не 21 вересня, коли її оголосив Путін. Про це свідчить інформація понад 20 військовослужбовців, що намагались чинити опір нашим військам в Харківській області. Зокрема, дана група відмобілізованих, яка потрапила в наш полон, була призвана 9 вересня. Менш ніж через тиждень, 13 та 15 вересня, вони вже були направлені на територію України. Попередня підготовка і злагодження підрозділу не проводилися. На відміну від мобілізованих окупантів, ЗСУ мають підготовку і матимуть зброю. Як повідомляють чеські ЗМІ, США планують закупити у Південної Кореї озброєння і за посередництва Чехії доправити його до України. Зокрема, йдеться про боєприпаси та зенітно-ракетні системи «Чірон», ефективні проти авіації, яка ховається на низькій висоті. Та й самі Сполучені Штати напередодні повідомили, що в новому пакеті американської допомоги передбачена передача 18 нових хаймарсів. Щоправда, потім у Пентагоні уточнили, це анонс процесу закупівлі, розрахований на тривалу допомогу Україні. І гарантія того, що виробник забронює ці системи саме для ЗСУ. Але із тими хаймарсами, які вже працюють на фронті, в окупантів не бракує проблем. Про це у перехоплених розмовах говорять самі російські загарбники. Что-то они, конечно, конкретно со всего. Тут, конечно, серьезно творится. Я говорю, чем они только нас не засыпают и градами, там, я ебал. У них эти ракеты «Хаммер» американские пошли. Ну, я знаю, но все это про эти «Хаммер» мне все показывают. Ноги аж трясутся, он аж земля трясется. Тут наши там все нахуй дищут. На передовій ворог боїться української артилерії та ракет, а от обстрілювати цивільних страху у росіян немає. Минулої доби окупанти вбили 6 мирних жителів на Донеччині. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. А вже зранку у четвер ворог вдарив по Краматорську. 11 людей поранені. Пошкоджено будівлю колишнього інтернату, міської лікарні, приміщення Укртелекому та прилеглі багатоповерхівки. Влада вкотре закликала мешканців не ризикувати життям і виїхати з прифронтової території. Перший раз, другий раз і третій раз. Вот я до магазина подошел, зашел в магазин, говорю, можно заходить. Заходи. Тоже долбанули. Там первый дом, в первом доме стекла полетели. Ну что я могу сказать? Вот, кто мне это все будет возмещать, который нажито трудом непосильно? Мы хотим жить дома, каждый в своей кроватке, чтобы спал. У каждого была своя семья, никуда они не ездили, а жили дома все. И чтобы мы ходили в больницу не по ранениям, а ходили, допустим, там ОРЗ, ОРВИ, от кашля ходили, лечились, но не от осколков ран вот этих вот.
Закінчиться Росія, закінчаться і атаки на мирне населення України. І над цим працюють наші Збройні сили. За минулу добу ще 430 окупантів більше не звернуться по медичну допомогу. Також знищено ще 13 танків, 20 бойових броньованих машин, 4 артилерійські системи та 9 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 4 крилаті ракети та 6 російських безпілотників. А як генштабівська щоденна статистика виглядає не у цифрах, а на українській землі, демонструє лідер руху «Гонор» військовослужбовець Сергій Філімонов. Вот так вот вы будете выглядеть все, кто пошли по мобилизации, по немобилизации в Украину. И будете выглядеть вот так вот. Поэтому вы думаете, надо оно вам или нет. Олексій Пасак, 5 канал.